Привіт, друзі! Сьогодні я хотів би вам розповісти, як Стражгранічна відповідає на мої запитання і також на запитання ваші щодо перебування на території Польщі українців під час карантину. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця, щоб дізнатися цю інформацію. Ну що ж, поїхали! А перед тим, як ми розпочнемо, друзі, хотів би вам порекомендувати додаток, яким я вже користуюся досить довгий термін. Це додаток TransferGo. Це сервіс для переказу грошей з Польщі в Україну. Чим він є вигідний? Тим, що він надає приємний бонус у розмірі 50 злотих. Далі я розповім, як це зробити. Тим, що він є дуже компактний. Тим, що там просто достатньо польської карти і української карти, на яку я буду переказувати гроші. Достатньо просто верифікуватися, а саме зробити фото паспорта закордонного, і їм вислати. Ну і вже можна створювати платіж для відправлення. І друзі, це є дуже великий плюс, що відправлення триває всього-навсього один день. А саме безкоштовне відправлення, плюс є інші опції, з якими ви самостійно зможете ознайомитись, коли встановите собі додаток TransferGo. Як ви можете побачити, що я вже неодноразово робив перекази з Польщі до України, ну і всі хочу вас запевнити, вони відбулися успішно. Я впевнений, що є дуже багато підписників, які користуються цим сервісом, також уже давно. Тому, якщо ви користуєтесь сервісом TransferGo, прошу поставити плюсик, і я буду знати, що я такий не один. Також, якщо ви друзі, скористаєтесь. Тим посиланням, яке я залишив в описі до цього відео, ви зможете після реєстрації отримати 50 злотих бонусу і також користуватися цими грошима, так як вам буде зручно. А тепер, друзі, щодо стражгранічної. Витративши купу часу, я дізнався різну, знову ж таки, інформацію. На одному відділі мені говорили, що українець не може перебувати довше, ніж дозволений термін, по біометричному паспорту або ж по робочій візі, якщо він в'їхав. Після 14 березня, ну і на інших відділах мені говорили, що можна і депортації не поставлять у зв'язку з карантином. Про те, що в Польщі існує таке впровадження, про те, що людина, яка перебуває на території Польщі, має час на складання вніску на карту побиту. І через це якось там при виїзді українцям не ставлять депортації. Але як мені працівник стражгранічний повідомив, що це діє так, але все залежить від стражграничної, а саме від коменданта кордону. Який ви будете перетинати, він може зробити таке рішення, що ви заслуховуєте на депортацію. Можливо, навіть якщо ви йому не сподобаєтесь, я це не видумав, це реально можна перевірити, тобто витратити трошки часу і зателефонувати в різні відділи Стражгранічний, ну і ви самі почуєте ці відповіді. Ну і тоді будете на 100% переконані. Що це означає, друзі? Що я в жодному відео не помилився, а саме про те, що... Дійсно потрібно краще стосуватися до законів, якщо ви в'їхали після початку пандемії, а саме після 14 березня по біопаспорту, краще не ризикувати і виїжджати в термін. А якщо ви залишаєтеся, то ви залишаєтеся на свій ризик, тому що навіть якщо ви отримали офіційного листа від стражгранічної про те, що можна перебувати довше термін, то при виїзді цей лист може вам не допомогти. А якщо ви будете викликати якісь служби, то пізніше вам буде дуже тяжко в'їхати. Повірте мені, це не тільки в Українсь Такі закони, а й в польської сторони також існують такі закони. Так, друзі, це неприємна інформація, скажете ви, тому що навіть стражгранічна не знає своїх законів і взагалі існує такий безпорядок, але це є карантин, і до нього ніхто не пристосований. Хто ж помиляється і до кого звертатися за 100% правдою? Я вам рекомендую, подумавши про те, що якщо, наприклад, ви будете перетинати конкретний кордон, то туди вам потрібно і звертатися. І якщо вас відповідь буде влаштовувати, то обов'язково їхати приблизно в ту саму зміну на наступний день, щоб потрапити саме на ту зміну. І тоді ви вже будете більш-менш переконані, що вам депортації не поставлять. А якщо ви боїтесь депортації, то виїжджати в терміни, як написано у вас в паспорті, віза так от і до дія. Або ж в біометричному паспорті це 90 днів, тобто термін, який ви максимально можете перебувати на території Польщі і не більше. Сподіваюся, друзі, що я зміг дати відповіді тим підписникам, які писали мені, що можна тут перебувати. Тому я знову ж таки повторюю, що це на власний страх і ризик, адже коменданти існують різні і. Українці не завжди їм подобається, та в принципі їм всі люди напевно не подобаються. Тому, друзі, не забувайте писати свої історії, як ви перетинали кордон, адже ваша інформація може комусь допомогти. Також, друзі, не забувайте писати свої питання для того, щоб бути більш проінформованішими в сьогоднішніх законах відносно перебування українців на території Польщі. Також, якщо ви відбуваєте самоізоляцію, пишіть обов'язково, як у вас все проходить, чи допомагають вам з продуктами, чи перевіряють вас. Поліція і так далі. Ми будемо вам всі за це дуже вдячні. Ну а наразі, друзі, у мене все. Всім дякую за перегляд і побачимось до наступного відео.